Росія не може завоювати Україну, але й Україна не може вигнати російські війська зі своїх територій, пише видання Foreign Affairs. Аналітики дебатують, де і як має закінчитися повномасштабна та кровопролитна війна, яку розв'язав Кремль. На думку оглядачів, будь-яка, навіть мізерна поступка російським окупантам призведе до подальшої агресії. Спірну територію Путін безперечно використає як стартовий майданчик для наступного раунду експансії. Привід та умови можуть бути різними, тоді як ціль одна – підкорити Україну. Більше того, прогрес на українському полі бою може стати каталізатором сприятливих політичних подій у Росії, як показало нетривале повстання Пригожина. Популярний російський воєначальник, який потрапив у глухий кут на полі бою, може зрештою повалити Путіна внаслідок державного перевороту. Аргумент, озвучений деякими західними аналітиками, що Росія й далі погрожуватиме Україні, незалежно від того, скільки території вона поверне, не враховує цю можливість. Поки Росію очолює Путін, який публічно заявив, що, на його думку, всі військові, економічні та інформаційні машини Заходу спрямовані на Росію, Москва залишатиметься потенційною загрозою не лише для України, а й для північно-атлантичного простору в цілому. Постпутінська Росія має припинити вбачати загрозу в усіх навколо. Тоді, можливо, вона перестане бути загрозою для самої себе. Кровопролитна війна триває вже понад півтора року, а в Європі так і не утворилася єдина антипутінська коаліція, пишуть аналітики Foreign Affairs. Чим швидше західні політики досягнуть консенсусу щодо кремлівського диктатора, як це було щодо Слободана Мілошевича в Югославії, Саддама Хусейна в Іраку та Башара Асада у Сирії, тим швидше Україна зможе знищити російських окупантів і покласти край війні. Адже Київ показав, що завдяки своєчасній і послідовній допомозі можна перемагати на полі бою навіть за чисельної переваги противника. На кшталт того, як американські і британські системи «Джавелін» і «НЛОУ» допомагали Україні зупинити російські танки біля Києва. А «Хаймарси» змінили хід війни і дали змогу звільнити значну частину окупованих територій. Військова підтримка від союзників підвищує шанси на вирішальну перемогу України над Росією. Більше того, прогрес на українському полі бою може стати каталізатором сприятливих політичних подій у Росії, як показало нетривале повстання Пригожина. Популярний російський воєначальник, який потрапив у глухий кут на полі бою, може зрештою повалити Путіна внаслідок державного перевороту. Аргумент, озвучений деякими західними аналітиками, що Росія й далі погрожуватиме Україні, незалежно від того, скільки територій вона поверне, не враховує цю можливість. Поки Росію очолює Путін, який публічно заявив, що, на його думку, всі військові, економічні та інформаційні машини Заходу спрямовані на Росію, Москва залишатиметься потенційною загрозою не лише для України, а й для північно-атлантичного простору в цілому. Постпутінська Росія має припинити вбачати загрозу в усіх навколо. Тоді, можливо, вона перестане бути загрозою для самої себе. Ось чому єдина позиція Заходу щодо кремлівського диктатора є надзвичайно важливою. Україна та її союзники повинні зробити Росію менш антизахідною. Деякі аналітики прогнозують крах путінського режиму після військової поразки, що спровокує розпад Федерації. Але хто буде наступником Путіна і як він чи вона поводитимуться наперед – невідомо. Ці побоювання і завадили західним урядам постачати Києву зброю у такій кількості, якої буде достатньо для перемоги. Щоби розірвати це порочне коло, вважають аналітики Foreign Affairs, Україна має нарешті отримати зброю, необхідну для перемоги на полі бою. А також запевнення від західних партнерів, що лідери постпутінської Росії рахуватимуться з Україною. Так як західні уряди підтримують білоруську опозиціонерку у вигнанні Світлану Тихановську, а Київ – членів білоруського полку Кастуся Каліновського, який воює за Україну. Опозиційних політиків, таких як Володимир Карамурза та членів російських військових підрозділів, що воюють проти Москви, зокрема російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії», мають підтримувати демократичні країни та допомагати їм у прагненнях повернути Росію до пантеону цивілізованого світу. Такі зусилля з трансформації політичного ландшафту Росії важливі, оскільки остаточно вирішити конфлікт можна лише тоді, коли Україна та її сусіди – почуватимуться в безпеці від подальших зазіхань Росії.
Перш ніж повернутися до спільноти відповідальних націй, Росія має реформувати внутрішню і зовнішню політику. Насамперед, лідери постпутінської Росії мали б демілітаризувати країну, спрямувати кошти на вкрай необхідні соціальні послуги, певні оглядачі видання Foreign Affairs. Окрім того, треба згорнути пропагандистський верстат, який плекає ненависть і ворожнечу. Поки Кремль протистоїть західній спільноті, до якої належить і Україна, міцний мир лишатиметься неможливим. Саме тому війна триватиме доти, доки Росія не зазнає поразки і не впаде режим Путіна. Єдине питання – як довго цього чекати? Україна прагне отримати максимум військової допомоги не лише тому, що найбільше зацікавлена якнайшвидше припинити війну, але й тому, що знає, лише перемога над Росією, а не мир із Росією, може гарантувати свободу, демократію та процвітання для України і Заходу. І Путін уже показав, наскільки жахливою може бути альтернатива. Україна мусить прагнути перемогти, а не компромісів. Дехто із західних політиків переоцінює силу Росії і недооцінює рішучість України. Низка військових експертів і когорта посадовців хибно припускали, що Київ впаде за лічені дні. Що українці не воюватимуть, а президент Володимир Зеленський втече або капітулює. Такі припущення робили і у Кремлі. Більш ніж півтора року війни перекреслили ці прогнози. Україна не дала російській армії захопити Київ, розгромила її у Харкові та відкинула за Дніпро, звільнивши Херсон. А наступ Путіна на Бахмут поглибив кризу у російському військовому командуванні. На додачу, Кремль виявився неспроможним захистити свій кордон від українських нападів і обстрілів. Оскільки українці озброєні лише частково, повна бойова спроможність Києва досі невідома. Але закономірність за останні 15 місяців очевидна. Українці, попри втрати, продемонстрували здатність адаптуватися, швидко вчитися і опановувати нове озброєння, яке набагато краще за російське. Єдиною проблемою було відставання з політичних і логістичних причин у постачанні західного обладнання. Невідомо, чого зможуть досягти українці, коли вся обіцяна зброя буде на полі бою. Українці чітко дали зрозуміти, що радше житимуть без води і світла у вільній країні, аніж під гнітом Росії, пишуть аналітики видання Foreign Affairs. У якийсь момент, щоб припинити цю війну, таки будуть потрібні перемови із Росією. Але Україна має розпочати їх тільки тоді, коли буде у найсильнішій позиції. Не слід поспішати, доки у Кремля не буде інших варіантів, окрім як капітулювати. Це був огляд преси.